Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте наші відео. А ми починаємо. У російського диктатора Володимира Путіна остаточно поїхав дах. Бункерний дід просить пораду шаманів ще з 2012 року, коли він повернувся в президентське крісло. Про це в ефірі одного з телеканалів розповів колишній агент КДБ та служби зовнішньої розвідки Росії. За його словами, спочатку Путін заглибився у православ'я, відвідував у монастирі, а потім перейшов до шаманів. Він дійсно поїхав головою. Це очевидно, Путін маленька людина з досить посереднім здібностями. Він служив у Санкт-Петербурзі. В нього не склалась кар'єра в розвідці, а пізніше раптом у нього все склалось. Його призначили директором ФСБ, прем'єр-міністром, і навіть президентом зауважив Жирнов. Колишній агент КДБ вважає, що Путін не очікував досягти такого успіху, тому в нього поїхав дах. Диктатор вирішив, що на нього зійшла Божа благодать. Чому Путін звернувся до шаманів? Жирнов зазначив, що Путін втратив відчуття реальності в 2008 році, коли не зміг залишити владу після двох президентських термінів. Тоді він посидив у Кремлі Медведєва, але продовжив керувати Росією. Путін злякався. Це йому було неприємно, зрозуміло, що він усім керував, але потрібно було грати гру, що він підлеглий у Медведєва у 2011 році. Був вищий рейтинг, ніж у Путіна. Медведєв міг віддати наказ ФСБ арештувати Путіна, сказав він. Екс-агент КДБ пригадав, що у 2011 році в Кремлі навіть була змова відсторонити від влади Путіна та залишити Медведєва на другий президентський термін. У 2012 році Путін все-таки повернувся в Кремль. Тоді ж він і почав радитися із шаманами. Він зрозумів, що йому потрібна якась могутня сила. Його повернення в 2012 було поганим. Потім він посварився з Бараком Обамою, екс-лідер США. Не поїхав на саміт G7. У 2014 році він окупував Крим частину Донбасу. Далі впав рубль. Ціни на нафту все почало руйнуватись. Відзначив співрозмовник. Сергій Жирнов у свою чергу додав, що після 24 лютого 2022 року становище бункерного діда вкрай погане. У російського диктатора відчуття, ніби його покинули вищі сили. Зовсім нещодавно, поки що, президента Росії Володимира Путіна помітили дивний знак на шиї, який знову змусив заговорити про проблеми зі здоров'ям диктатора. Зазначають, що знак може бути пророк. Чим і наповненим сенсу, фото, яке спричинило обговорення, зроблене 16 квітня на Великдень у храмі, на кадр звернув увагу журналіст Денис Казанський. «Ой, а що це у Володі здається, я зрозумів, звідки взялася Зет написав він у Твіттері. Річ у тім, що на фото можна розгледіти велику відмітку нашої російського президента у формі лідери Зет. Щоб міг означати знак нашої Путіна, користувачі припустили, що це може бути шрам після операції або ж на богослужінні був присутній двійник Путіна. оскільки яскравих коментів припущень. Яке ж ти старий древній, сподіваюся, ти доживеш до того часу? Коли побачиш нашу перемогу, Буданов мав рацію, скоро помре інфа 100. вигляд за хвилину до мотузки. Ще частина коментаторів зазначають, що на публічних заходах під виглядом Путіна часто з'являються різні люди. Проте риси обличчя видають двійників. У свою чергу глава української розвідки Кирило Буданов сумнівається у справжності російського диктатора Володимира Путіна. Про це він сказав в інтерв'ю, до Вашингтон Пост. Зауважимо раніше, очільник ГУР заявив, що Путін хворий на рак і найближчим часом помре. Питання, чи справжній це зараз Путін, залишається відкритим, зазначив Буданов. У виданні зауважили, що начальник ГУР настільки впевнений своїй розвідці, що час від часу відкривав папку, аби навести точні цифри. Приблизно 326 тисяч російських військ, які зараз воюють в Україні, або те, що в Росії залишилося лише 9% її запасів ракет великої дальності. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.